Вітаю глядачів! Сьогодні ми оглянемо відразу три модельки. Їх об'єднує те, що вони однієї фірми Chevrolet від General Motors і те, що вони випускалися в Бразилії. Це були Chevrolet для Бразилії. Ось розпочнемо. Chevrolet 3100 Brazil 1959 року. Я також їх ще не оглядав, не знімав з підставочок, так що ми зараз разом з вами оглянемо їх. Вони ще заклеєні навіть. Ці бокси. Давайте подивимося. Ось вони на такій підставочці. Ось в 58-му році Chevrolet запустив в Бразилії серію 300. Це серія пікапів, який став відомий у всій країні як Chevrolet Бразилія. Його так і назвали. Це була перша модель марки Chevrolet в Бразилії. Максимальна швидкість в нього була 125 км за годину. Давайте оглянемо його ближче. По якості він зроблений приблизно як модельки з журнальних серій. Ось приблизно така якість в них. Щітки лобового скла, бокове дзеркало, окремі детальки. Фари, бампер, решітка така і бампер окремі, і номерний знак. Підфарники вилиті з кузовом і профарбовані. Такий цікавий пікапчик. Ручки на дверях також вилиті разом з кабіною, профарбовані. Салон у нього весь чорний, кермо чорне. Профарбовані там видно срібною фарбою прилади просто. Ось така моделька. Ковпаки на колесах також срібні. Диски білі. Ось так він ззаду виглядає. Задній борт. На борті значок і напис Chevrolet. Є також номерний знак на бампері. Тут імітація горловини баку з цього боку. І цікавий пікапчик. Зараз його відкручу з підставочки. Він ще навіть заклеєний. Ось такий напис знизу. Якийсь на іспанській мові, здається. Зараз ми її знизу глянемо. Так, відкрутив я з підставочки. Так, давайте знизу глянемо. Ну так, знизу досить простенько. Є напис Chevrolet 3100 Pickup. Масштаб 1:43, Made in China. Ось такий досить простенький, але гарний пікапчик. Цікава моделька.
Так, давайте подивимось наступну. Наступна це у нас Chevrolet Alvarado 1962 року. Це так само пікап. Зараз ми його виймемо з боксу. Його почали випускати з 1961 року. Це продовження лінії 3000 чи 100, от так само як той пікап. Це вже йшло модернізація і продовження цього пікапу. Він був одним з перших автомобілів з подвійною кабіною. Там вже в нього кабіна більша, можна було везти більше людей. Ось такий пікапчик. Такий гарний колір, білий з синім. Ось він, також в нього фари окремими детальками. Щітки лобового скла, бокові дзеркала окремими детальками. Також на бампері номер є. Окрема деталька. Ось. Все решта вилито з кузовом і профарбовано. Тут також стопи йдуть окремими детальками. І номер на задньому борті. Окрема деталька. Ось. Назва ця Alvarado перекладається як зорі. Так, ось така цікава назва, гарний пікапчик. Зараз ми його також знімемо. Тут також такий самий напис, наклеєчка є. Давайте зараз його знімемо. До болта добратися. Давайте оглянемо знизу, він приблизно такий самий, як попередній, досить простий. Є напис Chevrolet Alvarado, масштаб 1:43, Made in China. Ось такий оригінальний пікапчик. Будь гарно дивитися на полишці. Ну.
І третя моделька. Це ось така Chevrolet Omega Diamond 1994 року. Звичайно, вона в Європі відома і під маркою Opel. Це є той самий Opel, але для Бразилії його випускала ця фірма General Motors під брендом Chevrolet. На той час вона була досить така прогресивна. Вона випускалася на початку 90-х років. З 92-го року Chevrolet замінив свій попередню модель Opel Opala на цей, на Omega. Вони виготовлялися всі на основі Opel. Ось такий. Це була спеціальна версія з назвою Diamond. В неї був потужний 4-літровий двигун. Дуже була на той час популярна машина. Вона шикарна була, скажімо так, на той час. Зроблена досить гарна. Фари окремими детальками. Тут на капоті значок Chevrolet. Ось дзеркала йдуть окремими деталями. Салон чорний, все чорне. Колісні диски з прорізами. З прорізами. Імітація люку на даху. Ззаду стопи окремими детальками. Також на багажнику значок Chevrolet і напис Omega 3.0 інжектор, напевно, і буква, і напис Chevrolet. Така досить гарна моделька. Зараз її також знімлю з підставочки. Подивимося, яка вона знизу. Знизу вона також простенька на рівні журнальної серії. Є напис Chevrolet Omega CD, пише. Це Diamond. Штаб 1 до 43, Made in China. Досить така гарна оригінальна моделька. Ось так що, ось такі у нас бразильські машини сьогодні на огляді. Thank you.
були на огляді три модельки, які випускалися в Бразилії в 60-х-90-х роках від марки Chevrolet. Дякую за увагу, до зустрічі.